Україні підготувались до війни. Якщо в Росії 19 мільйонів, Франція 8 мільйонів 194, Англія 9 мільйонів 496, США 3 мільйони. Німеччина на сони 77, покликана в армію 13 мільйонів 250, Австро-Угорщина 9 мільйонів, Туреччина 21 мільйон 800 тисяч, Болгарія 1 мільйон, покликано було в армію. Німеччина гармати більше 9 тисяч гармат, Росія 7 тисяч гармат, Франція 4 тисячі, Австро-Угорщина 4 тисячі, Німеччина важка артилерія 3260, Росія 240. Франції взагалі не було. Боєприпаси на гарбату Німеччини вдавало 1500 на кожен ствол, Франція 1300, Росія 1000. Ви замітили дві цифри, де показано, що Росія технічно непогано вступила в війну, але в підготовці вона відставала. По кількості снарядів на ствол і по кількості важких гармат. Німеччина підготувалась найкраще. Ну, я вам повідомив, що німецький генерал Шліфен, тоді начальник штабу, далі німецький генерал фельдмаршал Мольтке, первокласний воєнний спеціаліст, вони дали чітку характеристику своїм майбутнім ворогам. Найбільше вони боялись Росії, найбільше. Англію взагалі вони не признавали як сильну державу, ну і дійсно, там сильний флот. І фельдмаршал думав, що хай про це думає гросс-адмірал фон Тірпіц, це начальник флоту німецького. Так що вони хорошо підготувалися, але зробили помилку. Вони хотіли діяти на два фронти і провести дуже швидко, блискавична війна. Це не гітлерівська теорія блискавична війна, це вже була до нього. Він цю теорію запозичив, тому що він діяв іменно так, як діяв Мольтке і інші німецькі фельдмаршали, що написали цей план. План був абсолютно секретний. Для того, щоб йти вести бій був на два, значить спочатку треба розгромити Францію, або скільки Бісмарк колись вчив, що русські медленно запрягають, а бістро їдуть, значить тоді Росія, поки підготовиться, пройде відповідний час, вони встигнуть за цей період розгромити Францію. Тим більше по кількості військ, по кількості артилерії, по кількості іншого спорадження, німці підготувалися краще, ніж французи. Вони прекрасно розрахували до цього. Но, як завжди, один із німецьких генералів фон Бюлов писав, що каже, ні, теорія Бісмарка абсолютно вірна, але з росіянами ніяк не зрозумієш, як війну почати, але головне, як її закінчити. Чи почнеш удачно, але закінчиш обов'язково неудачно. Це, між іншим, говорили німецькі воєнні спеціалісти, німецькі генерали. І так у нашому мовленні у цей період, як бачите, все поки що спокійно, тільки вже ціни починають скакати і почалась напружена обстановка. Але поки що все спокійно. І так, серпень 1914 року, серпень місяць. На той час у Болгарії, на той час у Сербії, Герцеговині, тобто на території бувшої Югославії, між слов'янські народи існували певні суперечності, але сама головна суперечність була настроєна проти Австро-Угорщини, проти Туреччини. Полковник Апіс із Сербії, сербський полковник Апіс, підготував підготовлену таємну організацію «Чорна рука», підготував хлопчиків для того, офіцерів і молодих хлопчиків, для того, що коли приїжджатиме буде наш спадкоємець Австро-Угорського престолу, щоб його красиво стукнути так, що він більш не їхав. І тоді для цього троє хлопців. Ну, хто з вас учив історію в школі, у кого вчитель мав можливості дати широке пояснення, то він вам сказав, що самий найголовніший був Гаврило Принцип, 16-річний юнак, якому було поручено це зробити. Чому саме ударити обов'язково по цьому принцу Францу Фердінанду? Австрійський імператор Франц Йосиф вже була стара людина, вже йому було за 80. Він вже нічого не розумів того,
що розумів колись. Його пам'ять діла тільки до 40 років. Після 40 років вже він нічого не знав, хто кого. До цього він знав це. Тому практично він державою не управляв, а управляв його племінник Франц Фердінанд. Франц Фердінанд цікава була людина. Він ненавидав всіх своїх родичів, ненавиджував всіх і саме найбільше ненавидів Росію. Ну, він женився невдачно, женився на графині Чешці, яка була не царського роду, таким чином женився незаконно. Але оскільки повінчаний, розвести вже не можна, католицька церква не признає розводу. Тому і вона, так як графиня, так і залишилась, але у Шенбрун, знаменитий палець австрійських імператорів, її вхід був заборонений. Ось вийшла така ситуація. І Франц Фердінанд заявив, коли він стане на престол, перше, це, що він негайно завоює Балканський півострів. Ну, а розвідка з чорногорців, сербів була непогана, вони прекрасно знали. Не можу я вам дати досить широкого розповіді про цей період. Він повинен знати, що коли прибув у столицю Сараєва, напівтаємно Франц Фердінанд, якраз ці підготовлені бойовики полковника Апіса підготувались. Ну там вийшло, що він їхав на три машини, на цьому кортеж був невеликий, охорона слабенька була. Спочатку кинули букет квітів із бомбою. Франц Фердінанд, людина була мужня, він підскочив на машині, відкинув рукою. Бомба впала десь біля третьої машини, але чомусь його осколки частково поранили його, його жінку. В цей час Гавріло Принцип вискочив десь із метрів чотирьох. Не попасти вже тут практично було неможливо. І двома пострілами вбив Франца Фердінанда і також його жінку. Ну там вже поради губернатора і так далі.